Фарукам, що пахнуть хлібом. Слава Україні! Заходимося ми на нашому господарстві, рядом біля сівалочки Агеди, яка у нас зараз в зв'язку з погодніми умовами трошки простає, але це нічого страшного. Волога, дякую за вологу Богові, так що хочемо трішки акцентувати увагу на ваших запитаннях, які бувають у нас в коментарях або особисто питають, і розкрити тему, як же повпливати на якість зерна, да, на натуру. Це дуже, якби, процес починається з підбору посівного матеріалу і заканчується вже обробкою по цвітінню колоса. Доволі обширна тема і дуже багато моментів, на які потрібно звертати увагу. Хочеться почати, звичайно, з підготовки насінного матеріалу. Ми маємо брати найсильніше зерно, яке ми в себе в господарстві, я думаю, що багато хто також придержується цього, що найсильніше, найважче зерно тільки може розкрити повністю потенціал своєї, якби, свого сорту або там гібриду, навіть зараз є зима пшениця, якщо ми зараз про зиму пшеницю з вами говоримо. І важливо розуміти, що треба підбирати гібриди або сорти, в основному пшениці зими, саме ті, які підходять для вашого регіону, або ті, які ви на протязі декількох років там випробовуєте в себе в господарстві. У нас в господарстві ми було і 20 пшениць різних, ми і потихеньку так відсортирували. Є зараз там 10 пшениць, які стабільно у нас дають гарний урожай із гарною якістю зерна. В нашому регіоні це або ранні, або середньоранні сорти, тому ми на них акцентуємо свою увагу. По підготовці насінного матеріалу, ще раз повторюся, саме сильне зерно. Це, можливо, іноді на різних пшеницях буває, що з тонни ми отримуємо там 500, 400, 300 кілограм якісного уже зерна. Далі у нас іде протравка. Протравка в залежності від попередника буває, що і по зерновим виходить там посіви, да, по спільних хвороб дуже багато. Загалом це фузаріозні, альтернаріозні там хвороби, тобто підбор фунгіцида, інсектицида для протруєння дуже важливий. Також немаловажливо мікроелементи, тими, якими ви протруєте своє насіння. Тому що на ранніх етапах рослина дуже сильно потребує як макроелементів, так і мікроелементів. Але мікроелементи, вони зачасту дуже або мало доступні в ґрунті, або взагалі недоступні. Тому обов'язково сім'яшка обробляється мікроелементами разом з біодобривами. Тобто ми зараз дуже плотно працюємо над цим, експериментуємо. Якщо цікаво, ми можемо взагалі віддільно для вас зняти відео саме по біо, тобто добривах. Вони, така ця тема на сьогоднішній день дуже популярна, набирає оберти, тому що насіння стає дешевше, то, що у нас є ситуація, а вирости ці насіння набагато стає дорожче. Тому наші сівалки всі обладнані для внесення і рідких, і твердих добрив, тобто гранульованих. Ми вносимо у себе в господарстві, вносимо фосфор, калій в рідкому вигляді, біопрепарати. Також ми даємо грану, не багато, не мало, але там по 80, по 100 кілограмів, 20-29 на цьому році, обов'язково з сіркою, тому що сірка – елемент, який допомагає краще засвоюватися азотним добривом. І також сірка є, вона працює як стерилізатор ґрунту, тобто він вбивається при такої, вбиваються патогени, які знаходяться у нас в ґрунті. І безпосередньо, якщо у нас на цій сівалці на Агеді, тобто на приставці до алеї Агеда, це анкерна сівалка, яка одночасно дає при посіві в рядок і рідке добриво, і гранульоване.
Також даємо ми в рідке також сірку, але сірка, яка знаходиться в гранулі, вона трошки пізніше стає доступною, ніж сірка, яка знаходиться в рідкому вигляді. І при тому, коли рослина починає проростати, вона кореневі волоски починають рухатися в ґрунт і шукати собі поживу для того, щоб забезпечити рослину всіми елементами живлення. Саме на ранніх стадіях це дуже важливо, тому що якою у нас рослина зайде в зиму, це дозволяє нам підсилити її як посухостійкість, так і морозостійкість. Тому що нам важливо, щоб рослина з осені набрала якомога більшу кількість цукрів для перезимівлі. Чим, ну, тут оптимально, тут і потрібно і не загущати посіви. Тобто в нашому господарстві ми сіємо 3 мільйона рослин на гектар. Це, ну, в цьому році дуже гарна у нас маса тисячі, від саме менше 49 грам, саме більше 54 грама маса тисячі. Це доволі якби крупне зерно. І за цього ми сіємо там 150 кілограм. Ну, тобто різні є норми висіву в залежності від маси тисячі. Не загущаємо посіви, тому що в подальшому це дуже багато ротів, важко їх прокормити. Коли менше ротів, ми можемо менше їдати, тому що я думаю, що в цьому році всі будуть економити на добривах, особливо на азоти. Їхня кількість буде зменшена. Для цього у нас з осені ми також працюємо ін'єктором, завдяки якому ми можемо дробно вносити в декілька разів азотне живлення. Тобто в пікові фази, коли рослина потребує азот, потребує мікро- та макроелементи, ми їх можемо дати. З осені працюємо азотними добривами і вже при виході з зими, там, коли температура ґрунту вже не ґрунту, а навколишнього середовища вже більше там 10 градусів, коли у нас ґрунт стиглий, ми починаємо працювати ін'єктором другий раз. Це перед виходом вже в трубку ми працюємо, або кінець кущення, в залежності від ситуації. Якщо ґрунт підсох, якщо у нас немає проблем з внесенням, то ми починаємо працювати. Дробно вносимо, тобто в цьому році у нас було, з осені ми працювали 100 літрів касу разом з мікроелементами та макро, і вже навесні працювали 60 літрів касу місті з елементами, мікроелементами, такими як фосфор, цинк, марганець там, і сірка обов'язково. Біопрепарати в цьому році показали дуже високу прибавку. І тому в подальшому ми, ну, і зараз даємо при посіві, але і разом з ін'єкцією будемо дробно вносити азотне живлення. Тому що велика кількість азоту при наших умовах ризикованого землеробства, ми можемо, якщо велику за один раз дати кількість азоту, ми можемо попасти на підпали. Тобто підпали саме від азотного живлення. Це, ну, дуже ризиково, і було у нас на нашій практиці, на моїй практиці, що урожайність була дуже на вигляд гарною стояла, але при дефіциті вологи так складалися умови, що рослина була потужною, але в період наливу зерна була повітряна посуха, і насіння просто було дуже щупле, дуже мілке за рахунок того, що рослина просто підгоріло. Обов'язково ми стараємося вносити, якщо у нас є можливість, з осені гербіциди, для того, щоб зменшити гербіцидну нагрузку весною. Тому що в період кущення, виходу в трубку, рослина формує кількість зерен, тобто, ну, не зерен, вона формує кількість колосків у колосі. Тобто у нас в цю фазу ми можемо попивати, скільки у нас буде рядів колосків у колосі. Якщо працювати з жорсткими гербіцидами, такими як 2,4-D, там, Дікамба і т.д. і т.п., то ми можемо попивати дуже сильно, стресонути рослину. На вигляд це буде, ну, тобто не видно, але коли вийде вже колос, ви в полі зрозумієте, що ви саме на цій обробці втратили кількість колосків, тобто в колосі, і ви вже не зможете попивати, тобто на якість зерна і на врожайність в цей момент.
Також важливо в цей етап, щоб рослина була насиченою мікроелементами та макро. Тобто азот, фосфор, калій, марганець, цинк, молібден. Ніхто не відміняв в ці етапи. Також непогано було і на практиці дуже гарно все показує внесення бору. АЗВ – це по ситуації, в залежності від ваших ґрунтово-кліматичних умов. Якщо у вас бор важкодоступний рослині, то обов'язково треба на пшеницю вносити бор. Під час того, як уже у нас йде формування колосу, тобто виход колосу, по цвітінню обов'язково, перед цвітінням, коли бачите, що пиляки тільки починають, я через це стараюсь висівати в одному полі одну пшеницю, але це дуже рідко виходить. Я стараюсь, щоб вони по срокам достигання були однакові, тому що цей момент, початок цвітіння, дуже важливий для зерна, для якості зерна, для його кількості, тому що скільки зерен запилиться, скільки у вас буде зерна у колосі. Під час цього обов'язково тебуканазол і обов'язково мікроелементи, також калій, фосфор, марганець і молібден. Це дуже важливі елементи на налив зерна і цвітіння. Бор, в залежності від ваших умов. Бор взагалі бажано давати також саме в лінію посіву. Потім уже, якщо складаються умови, ми працюємо також на класність зерна. Багато хто з наших друзів також так робить і наших компаньйонів, так сказати. Це робота вже по молочно-восковій стиглості. Це невелика кількість азоту і сірки саме уже в період, коли у нас молочно-воскова стиглість. За рахунок цього ми можемо вплинути на натуру зерна. Але, ще раз говорю, якщо складаються умови, якщо у нас жара і доволі часто в цей період буває повітряна посуха, тобто недостатньо зволожене повітря, таку операцію краще не проводити. Або якщо проводити, то набагато менші норми, там максимум там 3-4 кг карбаміна – це потолок разом там з кілограмом сірки. А взагалі ми працюємо десь 15 кг карбаміда і 3-4 кг сірки. Це або сульфат магнію, або сульфат, ну, в залежності, які там сульфат калію також, можливо. Тобто отакі, якби, ну, зрозуміло, що цю тему можна набагато ширше розкрити, але такі акценти, які б хотів розставити. І якщо вам, можливо, потрібно більш детальніше на якомусь етапі зупинитися і більш краще його розкрити, то, в принципі, це можливо. Я думаю, що наступне відео у нас буде по біодобривах, тому що, ну, дуже цікава тема і дозволяє зекономити на добривах на там 25-30% на біодобривах. Що дякуємо всім за увагу, все буде Україна і залишайтеся з нами.